Про сім'ю Мотичка із села Синевир ми вже розповідали раніше у наших сюжетах, а саме про їх однорічного сина Павлика зі страшним діагнозом – спінальна м'язова атрофія. Тоді родина просила усіх небайдужих інформаційної підтримки та фінансової допомоги. Днями ж залякані батьки повторно звернулись до нашої редакції. Розповідають, на їх страшній біді хотіли нажитися шахраї. І хочуть мені допомогти із фонду Зеленського, або то були шахраї, не фонд Зеленський. Вони казали, що вони мені дадуть допомогу 9 тисяч, і мені треба піти вибрати ті кошти, що вони мені передадуть, і скинути їм чек. А я кажу, я йду не в термінал, а йду прямо на касу. Вони сказали, що на касу не йти, бо мені там не дадуть чек, мені дадуть якусь виписку. А я сказала, що якої не можна на касі, я тоді ніякий термінал не йду ставити картку. Вони мене... Тобто, позиціонуючи себе представником Офісу президента України і цим самим вселяючи жінці довіру, чоловік або ж група людей намагалася обікрасти жінку. Так як пані Марія відмовилася вставляти свою картку в термінал, бо щось запідозрила, останні відразу ж забули про свої благі наміри і почали нецензурно висловлюватись, а надалі – повторно телефонувати, лаяти і навіть погрожувати. Кажу, що ти мені дзвониш? Що ти, подожди, читай послуг. Я лише подзвонила на 102 і казала, що типу, так і так, а вони казали, що мені треба йти в банк, що в банку звідти, чого так сталося. Жінка каже, не знає, чи є сенс писати заяву у поліцію, адже хоч в Україні наразі дуже поширена кіберзлочинність і телефонні шахраї, боротьба ж з ними на низькому рівні. Одне не вкладається в голові, як можна так цинічно наживатися на чужій біді. Ну чому? Є чим зайнятися, і вони мені ще таких проблем доставляють, що мені того взагалі не треба. Якось так не можна робити, бо це для дитинки, для її життя. Якщо можна врятувати, то, не знаю, дуже не розумію таких людей. Як мені казала одна людина, щоб він стільки мав, скільки він забере від тих людей, що назбирає грошей. Щодо стану здоров'я Павлика, то дитина пройшла курс реабілітації у Трускавці. Наразі стан його задовільний. Але медикаменти потрібні якнайшвидше. Нагадаємо, ліки від спінальної м'язової атрофії існують. Сума необхідна для збору – понад 2 мільйони євро. Батьки дякують за допомогу небайдужим і розповідають, скільки вже вдалося зібрати. 200 тисяч гривень є в нас. Ну, там більше, я так образно кажу. Є в нас 4-5 тисяч так і доларів. Є в нас 1700 євро і 1600 корун у нас є. Але це лише маленька частинка від необхідної суми. Я звертаюся до вас, люди, до всіх небайдужих. Допоможіть нам рятувати нашого Павліка, хоча має скоро закрити цей збор. Ви можете допомогти сім'ї Мотичка у зборі коштів на лікування Павлика. Реквізити бачите на своїх екранах.